У камері, під камерами, в ізоляторах тимчасового утримання впроваджують постійний відеонагляд. Фільмуватиметься кожний крок затриманих, конвоювання, перебування у камері, а ще інтерв'ю затриманих інспекторами справ людини. Пілотний проект стартував у Дніпрі, опісля його розповсюдять по всій країні. Усе це для захисту прав затриманих і полісменів. Ці камери будуть максимально забезпечувати кілька ключових напрямків. Це зона прибуття, зона, умовно кажучи, тримання і зона логістики пересування людини від одної до іншої зони. Під час інтерв'ю, яке тут зберігається, фіксується, особа, однак, повідомить, за яких обставин, коли, хто, чому і як здійснив це затримання, що в цей момент пояснили, роз'яснили права чи ні, чи була можливість контактів з родичами, чи була можливість залучити захисника.